Добрий день, господарі, шановні містяни! Ми прийшли вас привітати зіркою різдвяною. До центрального вокзалу колядники завітали, шану гостям віддавати, своє місто прославляти. Друге, тобто другий рік поспіль, нашим управлінням за підтримки міського голови ініційований захід, який показує, який вітає, який розповідає і вертає нас до українських традицій святкування Нового року, Різдва. Ми сьогодні будемо вітати всіх колядками, щедрівками, будемо показувати обрядове вертепне дійство, яке традиційне для нашого регіону, для нашої країни. Діти з усіх закладів позашкільної освіти, які займаються співом, танцями, вивчають українські традиції, сьогодні будуть вітати всіх, хто приїжджає в наше місто, проводжати в подорожі всіх, хто від'їжджає, підтримувати тих, хто когось зустрічає. Тому що цей період, він взагалі дуже магічний. І хочеться створити атмосферу настрою українського, традиційного, магічного на весь рік. А вокзал – це саме таке місце, де можна це запланувати, тому що тут або щось завершується, або щось розпочинається.